Російська авіація завдала третього авіаудару у Сирії. Про це повідомляє агенція Reuters. Обстріляно позиції повстанців у провінції Джисер-еш-Шугур та гори Завія. Уночі ж били по провінціях Алеппо і Ідліб. Знищили командний пункт, бункери і склади терористів Ісламської держави, сказав речник Міноборони Федерації Ігор Конашенков. За його словами, минулої доби винищувачі здійснили 18 вильотів, атакували 12 об'єктів ІДІЛ. Нанесены точные удары по 7 объектам террористов. В результате прямых попаданий уничтожены командный пункт и узел связи вооруженных формирований ИГИЛ в районе Дар-Таза, провинции Алеппо. Штурмовики Су-25 нанесли удар по полевому лагерю боевиков ИГИЛ в районе Маарет-эн-Нуман, провинция Идлиб. Полностью разрушены бункеры, а также склады оружия и горюче-смазочных материалов террористов. Російську операцію в Сирії тим часом прокоментував головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлоу. Казав, Росія намагається відвернути увагу від конфлікту в Україні і показати міжнародній спільноті, що Федерація досі ключовий гравець. Ми бачимо, що з'явилася надзвичайно складна система протиповітряної оборони на аеродромах. З'явилися літаки класу «Повітря-повітря». Я не пригадую, щоб ІДІЛ використовувала літаки, проти яких виставили комплекси ТОР і «Панцер-С-1». Настільки потужна система ПРО націлена проти чогось іншого, а не проти ісламської держави.